Так сьогодні виглядає сміттєзвалище у обласному центрі. До нього звозять відходи з усього міста більше 60 років, розповідає менеджер проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Іван Підопригора. Проблема сміттєзвалища діючого в тому, що воно є старе, вже перевищило свою проєктну потужність, і воно є дуже крутим, що небезпечно, в принципі. І те, що там тільки зараз ми почали видобувати звалищний газ, а раніше цей звалищний газ просто виходив в атмосферу, тобто були ризики пожежі великі. Іван Підопригора додає, міська рада викупила земельну ділянку під сміттєпереробний завод, яка знаходиться за 2 кілометри від діючого сміттєзвалища. Сміттєпереробний завод потрібен, по-перше, через те, що ми приймаємо європейське законодавство, тобто ми повинні переробляти відходи і витягувати з них ресурси цінні. І друге, тому що колишня практика скидання відходів на полігон хоч і дешева, але вона погано впливає на довкілля. За словами Івана Підопригори, сьогодні майже усі відходи можна переробити. Швеція зараз викидає на полігоні близько 1% відходів, але все ж таки викидає. Тобто люди переробляють майже всі відходи. Наразі ми десь викидаємо на полігон близько 97% всіх відходів. Наприклад, місто Хмельницький наразі відсортовує тільки скло і ПЕТ-пляшку. Керівник проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук каже, компанії, яких найняв Європейський банк реконструкції та розвитку, досліджували полігон. Це були приїзди постійні, отак це виглядало, моніторинги повітря, моніторинги води, моніторинги шуму, моніторинги трафіку біля полігону, моніторинги птахів і так далі, так далі. Тобто це була серйозна робота і неодноразовими приїздами. ЄБРР після 120-денного періоду вирішить, чи надати Хмельницькому кредит на будівництво. Полігон рекультивація, розширення його, рекультивація з подальшим закриттям, буде місто обійдеться орієнтовно 7,5 мільйонів євро. З них 5 мільйонів євро – це грант. Що стосується заводу, орієнтовно 23 мільйони євро буде коштувати завод, який ми розбиваємо на 2 черги, MBT – механіко-біологічної переробки. Офіційно розпочався 120-денний термін опублікування всіх тарифів, які потім повинні бути затверджені кредитним комітетом Європейського банку реконструкції, розвитку і, власне, міською радою, які стануть основою будівництва великого проєкту – це реконструкція сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу. Володимир Гончарук додає, після будівництва заводу встановлять ще один тариф на переробку відходів. Кожен тариф буде застосований лише після здачі об'єкту в експлуатацію. Сьогодні в нас застосовуються 2 тарифи. Чи будуть застосовані 2 тарифи? Один тариф на вивезення сміття, другий тариф на захоронення. Це, власне, послуги самого сміттєзвалища. І коли буде запущено і відкрито сміттєпереробний завод, буде третій тариф, який називатися за переробкою. Власне, він буде затверджений на основі нормативних документів і фактичних операційних і капітальних витрат за підсумками реалізації проєкту. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.